Одна дитина загинула, а друга отримала 40% опіків шкіри. Такі наслідки пожежі на Шполянщині. Мати малюків переконує, трагедія сталася через дитячі пустощі. А от у сусідів версія інша. Нетвереза жінка заснула із цигаркою, від чого і сталося займання. До того ж, це не перша смерть дитини у цій родині. У моторошній історії розбиралася Ірина Васюра. Чотирирічна Крістіна зараз схожа на живу мумію. У дівчинки 40% опіків шкіри. Щодня вона терпить страшний біль під час перев'язок. Та найгірше, сподіваються лікарі, залишилось позаду. Відразу переведено в реанімаційне відділення. Там до сьогодні проводилася інтенсивна терапія. Стан дитини на даний час стабільний, тяжкий. Вчора була проведена операція ранньої некректомії, досить об'ємна операція. Ранній післяопераційний період протікав без ускладнень. Разом із дитиною в опіковому відділенні лікується і мати. Жінка також сильно обгоріла, переконує, пожежа в хаті сталася через дитячі пустощі. Дитина моя гралася біля піску. Я взяла миску велику, пішла на город зібрати помидори. Я почула дуже великий крик. Я прибігла. В хаті дитина сиділа на дивані, і на її руки горіли. І вона взяла, коли в неї лежали спічки. Я вхватила дитину, взяла ті спічки і вилетіла на двір. Винести молодшу доньку із палаючого будинку не встигли. Дитина задихнулася під час пожежі. А от версія сусідів інша. Мати заснула п'яною. Зайнялося, ймовірніше, через покинуту цигарку. Розбудила під час пожежі горе-матір сама ж донька. Як вона п'яна була і спала довго, та дитинча вибіжить, забіжить. Бо камось вона вже його розколотила, бо питаюся, де ж друга дитина? Вона каже, яка дитина? Каже, вона на дивані спить. Розбили ж те вікно, сусідка розбила, а там його на дивані немає. А воно, вказується, все в цьому вікні було, лежало з краю. Галина Олександрівна одна з перших прибігла на допомогу. Викликала і швидку, і правоохоронців. Жінка шокує на звістку, і це не перша смерть дитини у цій родині. У минулому році сім'я вже поховала немовля, яке за чутками померло від інтоксикації. Дитина була на грудному годуванні у п'яної матері. До журналістів з Затину виходить голова родини Олег. Чоловік підтверджує, жінка зловживала алкоголем і того трагічного дня пила дуже багато. 2,6 проміль алкоголю на крові. Це надто велика доза. Тобто ваша жінка вживає алкоголь? Вживає, так. Я б її якось постановив, щоб її не вживала, було б добре. Як вона її вживає, я нічого не можу зробити. Я її бив вже, і лаяв, і розказував, і об'ясняв, і вигонив з дому вже. Не доходить все, що мені робити з нею? Як жити далі, чоловік не знає. Поки що ночує у сусідів, збирається провідати доньку та дружину у лікарні. Тим часом влада вже підшуковує тимчасове житло для родини та обіцяють не заплющувати очі на трагедію. Сільський голова вже готує звернення до соціальних служб, аби позбавити матір батьківських прав. Я б вам сказати, це вже вторичний такий момент в цій сім'ї. І нехтувати тим, що і ця дитинка, яка в них є на утриманні, може постраждати, треба захистити дану дитину. Те, що сестри немає серед живих і що вона може залишитися без материнської уваги, дівчинка ще не знає. Попереду горе матері та її доньки не один місяць лікування та реабілітації. Коштів на це родина не має. Бажаючих допомогти просять звертатися до опікового відділення першої міської лікарні. Ірина Васюра, Вячеслав Рамадан, Черкаська служба новин.